Перерізають стрічку віце-міністр закордонних справ Литовської республіки Даріус Скусавічус, надзвичайний та повноважний посол Литовської республіки в Україні Маріус Януконіс, перший секретар відділу Україн-Східної Європи Міністерства закордонних справ Литовської республіки Гедріус Граніцкас, почесний консул Литовської республіки у Тернополі Ярослав Візняк та представники влади. Після цього приміщення освячують. Ярослав Візняк – почесний консул Литовської республіки у Тернополі. За його словами, в Україні це 11-те консульство. Почесне консульство – це є такий острівець, який представляє громадян Литовської республіки. Але попри це є якраз співпраця, де воно притягує і туристів, і інвесторів на територію України, і з України також в Європу. Звісно, що ми будемо намагатись надавати абсолютно будь-яку допомогу, яку ми можемо, також консультації. Чому саме у Тернополі? По-перше, Тернопіль – чудове місто. Це раз. Друге питання. Тернопіль пов'язаний, як вже говорили, більше 30%, якщо по відсотковості брати, замків, які пов'язані з Литвою. І це насправді дуже приємно, і я вже на телебаченні це говорив, вони є в дуже хорошому стані. І адміністрація, обласна рада, міська рада дбає про це, щоб вони були в хорошому стані. Тому ось Тернопілля. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.